Під обстрілами засівали, ймовірно, і збиратимуть під канонаду. Фермери Дніпропетровщини навіть попри війну трудяться у полях. Хоч нерідко вони всіяні снарядами та касетними боєприпасами. Та це наших трударів не зупиняє. Головне – забезпечити країну хлібом. Разом з рятувальниками фермери вишукують російські подарунки. Лише після знешкодження відправляють техніку працювати. Якою ціною аграрії вирощують цьогоріч, дивіться в наступному сюжеті. Він до Дня фермера. Ось це Синельниківські поля. Тут вже встигла налитися озима пшениця. Однак поміж колосся можна зустріти ворожі снаряди. Все тому, що угіддя – обабіч тимчасово окупованих територій Донеччини та Запоріжчини. Поблизу Запорізької області є воронок і по 15, по 20, різні. Є метр в діаметрі, є воронка десь метра 4 в глибину, 12 в ширину. За кілька кілометрів запеклі бої. Власник угідь Богдан показує, звідки прилітають російські презенти. Щоразу перед тим, як випускати в поля техніку, чоловік проводить власну розвідку – дроном. Інакше працювати небезпечно. Ось, напевно, на даний момент ось ми знайшли ось першу небезпечну. Ось, бачите. Це свіжий російський снаряд, випущений з граду. Не розірвався. Щоб знешкодити подарунок, фермер викликає рятувальників. На огляд та ліквідацію цього непотребу в саперів кілька хвилин. Працюють вже на автоматі. Готов. А це ще одна небезпечна знахідка – касетний боєприпас. Його російські окупанти випустили з урагану, і він теж не розірваний. Накриває велику площу при висипанні касет, і касети самоліквідовуються. Площа ураження десь близько 200 квадратних метрів. Вогонь! Через ворожі снаряди поля Богдана всіяні вирвами, а фермерське господарство перетворили на уламки. Російська армія обстріляла цю територію 30 квітня. Окупанти випустили десятки снарядів різного калібру. Отут був навіс, отут був теж обгорожена територія, тут я вирощував чистих диких свиней. Тут було поголов'я около 28 голов. На даний момент не вижили ніхто. Згоріли 200 тонн зерна, худоба, а ще техніка дощенту. Окупанти гатили майже годину. Через безперервний ворожий обстріл стати до ліквідації пожежі рятувальники не могли. Полум'я було такої сили, що від високої температури погнуло металеві труби. За 40 хвилин російська армія зруйнувала те, що батько із сином будували з 93-го року. Збитки лише попередні, але сума для синельниківських фермерів колосальна – понад 10 мільйонів гривень. Знищені три склади, навіс, техніка, само собою, склади, які ви можете бачити, всі зазнали руйнування, всі також, це все треба буде знімати і прибирати. Знищений зал, який у нас новий, ми його тільки два роки поставили. Та руки фермери не опускають. Засіяли зо 2000 гектарів пшениці, ячменю, ріпака та соняшника. І вже за місяць планують збирати перший урожай. Більше всього, що ми будемо його поки звалювати у склади, які є, там підремонтуємо. А як далі буде ситуація, це все буде залежати від того, як буде розвиватися агробізнес у нас у державі, яка буде логістика. Тому що нам треба самим вивозити, я розумію, на елеватори, а елеватори будуть перегружені, це однозначно. А хранити його тут, коли рядом у нас 3 кілометри Запорізька область і 10 кілометрів у нас Донецька область, все одно обстрілюють. Фермери навіть під обстрілами готові збирати урожай, аби не було продовольчої кризи та голоду ні в Україні, ні у світі. Єдине, чого просять у держави – врегулювати ціни. Бо запропоновані трейдерами 4,5 тисячі гривень за тонну пшениці, каже Юрій, ще й логістика, у той час як собівартість 6 тисяч, нерентабельно. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал відкритий.